9 на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Нічна атака шахедами. Росіяни били по південних регіонах України. Москолота запустила 29 дронів камікадзе з кримського мису Чауда. Повітряні сили разом із силами оборони знищили 24 смертоносних дрони. Найбільше над Миколаївською областю – 10. Ще 9 дронів ліквідували над Кіровоградщиною і 5 над Одещиною. У Курській області Росії блекаути. Невідомі безпілотники успішно атакували електропідстанції в регіоні. Під ударом опинилися об'єкти в місті Суджа та селищі Глушкове. Масштаби руйнувань уточнюють. Внаслідок атаки понад 67 населених пунктів залишилось без світла, повідомляють тамтешні телеграм-канали. Майже 60 бойових зіткнень з ворогом сталося минулої доби. Як звітує Генштаб Збройних сил, наші захисники продовжують тиснути на окупантів на півдні та сході країни. Штурмували ворожі позиції поблизу Бахмуту на Донеччині. Також Збройні сили відбили атаку московитів північніше Зибиного на Харківщині. Там росіяни змушені були відступити з втратами. Не вдалися ворогу спроби наступу поблизу Авдіївки, Діброви, це Донецька область. Крім того, сили оборони зупинили навалу загарбників неподалік Макіївки на Луганщині та Вербового на Запоріжжі. Ще зо 600 свіжомобілізованих росіян стали демілітаризованими минулої доби. Як доповідає Генеральний штаб Збройних сил, від початку повномасштабного вторгнення лави кремлівської армії порідшили на більше як 280 тисяч загарбників. Поменшило у ворога й танків, напередодні не дорахувалося 12 одиниць. Загубили московити на полі бою ще 26 бойових броньованих машин. Більше не тероризуватиме мирних українців і 31 артилерійська система проти. А по позиціях наших військових уже ніколи не цілитимуть іще 2 реактивні системи залпового вогню. Востаннє з'явилося на радарах 8 російських безпілотників. Обсмаленим залізячим стали ще 18 військових машин окупантів. А на металобрухт перетворилися 2 одиниці спецтехніки московитів. Оксамитовий сезон для ЗСУ в Криму навіть не думає закінчуватися. Бійці ГУР знову десантувалися на ворожу територію і вступили у бій з росіянами. Ворога чималі втрати, але, на жаль, є втрати і серед наших розвідників. Що вже намагається закинути в інформаційний простір російська пропаганда? Про які анонси на Таврійському напрямку повідомляє військове командування? Про нову дрон-атаку СБУ, яка вдруге за місяць знищила комплекс ППО С-400? І про винахід, який дасть змогу нашим захисникам у буквальному сенсі стати невидимими, більше у матеріалі Олексія Пасака. Крим знову буде українським. Нова ніч і новий десант бійців ГУР на Кримське узбережжя. У головному управлінні розвідки повідомили, що спецпризначенці «Стугни» та «Братства» у складі спецпідрозділу «Тимура» висадилися на території тимчасово окупованого півострова і вступили у бій з ворогом. «Гурмо здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним». Українські спецоперації часто схожі на голівудське кіно, але це реальне життя і бій завжди має реальні наслідки. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі ЗМІ повідомив, що під час жорсткого бою ворог втратив чимало особового складу, але є й втрати серед військових ГУР. Російські пропагандисти вже активно поширюють відео допиту чоловіка, якого вони представляють як полоненого на мисі Тарханкут бійця, а ще демонструють світлини буцімто захоплених трофеїв, гідроцикла, зброї та прапора. Україна поверне своє і всіх полонених та викрадених українців, і всі загарбані території. Командувач Таврійського угруповання військ ЗСУ напередодні без зайвих деталей повідомив про просування на південному напрямку. Варто зауважити, що минулого тижня Олександр Тарнавський обіцяв хороші новини з фронту, а вже тепер так само в режимі інформаційної тиші відвідав бойові бригади. Цитата: «Завдання визначені, просуваємося вперед». Thank you.
Генштаб так само утримується від розлогих пояснень. Повідомляють про успіхи ЗСУ західніше Роботиного, що на Запоріжжі, за 20 кілометрів від Токмака. А там у тимчасовому російському тилу вже відчутна паніка. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що загарбники вивозять заклади освіти, закривають магазини та так звані адмінустанови окупантів. Свої родини російські офіцери вивезли ще кілька тижнів тому. Цивільне населення, його виведення є таким знаком до того, що росіяни вони відчувають, що їхня лінія оборони далі може вже почати пролягати по місту Токмак. А для них втрата Токмака, навіть оточення нами Токмака, це фактично втрата дуже важливого логістичного центру, і далі можна буде прогнозувати про зміщення лінії фронту вже до Мелітополя. Після от Токмака дуже велика частина їх фронту, вона просто буде змушена відійти через неможливість здійснення логістики. Не менш важливо руйнувати протиповітряну оборону ворога, і не лише на тимчасово окупованій території України, а й у самій тимчасово Російській Федерації. Джерела української правди в СБУ повідомили, що під час масованої дрон-атаки проти 4 жовтня у Білгородській області було уражено найновітніший комплекс російської ППО С-400 «Тріумф». У Службі безпеки наголосили, це вже другий «Тріумф», який СБУ поцілила менш ніж за один місяць. Попереднього разу С-400 підірвали під час нальоту безпілотників на Євпаторію 14 вересня. Росіянам стане гірше видно не лише українські ракети, дрони та авіацію. Окупанти почнуть гірше бачити і наших бійців спеціальних операцій чи замаскованих снайперів. Міністр цифрової трансформації представив український плащ-невидимку. Він блокує теплове випромінювання, тож уночі ворог просто не побачить у тепловізор українського захисника. Плащ важить лише 2,5 кілограми, не горить і має захист від мокрого снігу та дощу. Олексій Пасак, 5 канал. 9 українців загинули і ще 5 поранені. Поліція ідентифікувала всіх жертв аварії поблизу Венеції. Про це повідомляє італійська агенція ANSA. Серед загиблих українців, зокрема, 3 подруги 83-го року народження, літній чоловік та жінка. Загалом у Трощі загинуло 21 людина. Крім українців, громадяни Румунії, Німеччини, Італії та ПАР. Постраждали 1,5 осіб. Всіх ушпиталили до найближчих лікарень. Аварія сталася у вівторок увечері. Під час туристичної поїздки автобус проламав огорожу на естакаді і впав у прірву. Після удару транспортний засіб спалахнув. Обставини катастрофи розслідує зараз поліція. Припускають, що водію за кермом стало зле. Тримання під вартою. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у хабарництві меру Сум. Він може вийти під заставу у 3 мільйони гривень. Про це повідомляє Суспільне. У разі внесення застави Олександра Лисенка зобов'язали прибувати за першою вимогою до прокурора і не покидати Суми без дозволу. Засідання щодо арешту майна проведуть незабаром. 2 жовтня САП та НАБУ впіймали на хабарі у понад 2 мільйони гривень мера Сумі і директора департаменту інфраструктури міста. За даними слідства, посадовці вимагали гроші від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу в місті. Вони обклали даниною місцеву компанію, яка відповідала за вивезення сміття. Фігуранти впродовж листопада 22-го і жовтня 23-го року отримали 2 мільйони 130 тисяч гривень від підприємства. Впіймали обох на гарячому. Вони саме отримали третю частину Суми, а це майже 1,5 мільйони гривень, кажуть у САП. Розтрата бюджетних грошей на систему оповіщення. Директору департаменту муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації Роману Ткачуку повідомили про підозру. Про це інформує столична прокуратура. За даними слідства, торік у червні Ткачук уклав договір із приватним товариством про капітальний ремонт системи централізованого оповіщення. Вона створена для швидкого і ефективного сповіщення громадян про надзвичайні ситуації. Зокрема, про повітряні тривоги в Деснянському районі Києва. На цю модернізацію з бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень. Потім Ткачук підписав акти приймання виконаних робіт, де ціни на матеріали і обладнання були завищені майже на чверть мільйона гривень. Правоохоронці повідомили Ткачуку про підозру в розтраті бюджетних грошей. Йому загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Також Роман Ткачук є фігурантом у справі про загибель людей перед київським укриттям. Його підозрюють у службовій недбалості із тяжкими наслідками. 1 червня під час ракетного удару через зачинене укриття в Деснянському районі столиці загинуло 3 людей.
Якщо зламав, плати. Західні союзники серйозно вивчають, як передати Україні заморожені російські активи у 300 мільярдів доларів. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Кошти планують використати для повоєнного відновлення України. Значна частина російських активів перебуває в банках Європи, тож до процесу залучать партнерів з ЄС. Нині експерти міркують над юридичним аспектом питання, намагаються знайти законні підстави для конфіскації російських коштів. Агресія не має зійти Кремлю з рук, наголосив Ентоні Блінкен. Це призведе до нових конфліктів у світі. На мою думку, якщо ти щось зламав, то плати. Якщо росіяни завдали шкоду, вони мають її компенсувати. Один зі способів це зробити саме заморожені активи. Ми маємо переконатися, що для цього є юридична база. Оскільки більшість цих активів у Європі, європейці також мають пересвідчитися, що для цього існує юридичне підґрунтя. Хаос у Конгресі США. Уперше в історії спікера Палати представників відправили у відставку. На початку року Кевіна Маккарті з 15-ї спроби обрали на цю посаду, а за 9 місяців його ж однопартійці висловили йому недовіру. Ініціаторами звільнення стали радикально налаштовані республіканці-трампісти, які виступають проти подальшої допомоги Україні. І це одне з тих питань, в якому вони із Маккарті розійшлися поглядами. Тепер новий пакет фінансової допомоги Києву під загрозою, а робота американського уряду може бути заблокована. Що відбувається у Конгресі та чи варто через це хвилюватися Україні, з'ясовувала Христина Катерина. Такого американський Конгрес іще не бачив. Спікера Палати представників Кевіна Маккарті відправили у відставку. Ножа у спину йому встромили восьмеро однопартійців, які належать до радикального крила республіканської партії. Їх підтримали і більшість демократів. У результаті 216 голосів за звільнення Маккарті і всього 210 проти. Office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant. Клопотання про відставку Кевіна Маккарті до Конгресу вніс представник Флориди і затятий прихильник Дональда Трампа Метт Гейтс. Свого колегу звинуватив у зраді інтересів партії. Буцімто Маккарті пішов на змову з демократами і відмовився блокувати нову фінансову допомогу Україні, проти якої виступає група республіканців-трампістів. Мовляв, замість того, щоб виділяти мільярди доларів Києву, краще спрямувати їх на посилення кордону з Мексикою. Пане спікере, мій друг з Оклахоми каже, що я і мої колеги, які не підтримують Кевіна Маккарті, зануримо Палату представників і країну в хаос. Хаос – це спікер Маккарті. Хаос – це той, кому ми не можемо довіряти на слово. 30 вересня Кевін Маккарті вилучив 6 мільярдів доларів на підтримку України із законопроєкту про тимчасове фінансування уряду США. Завдяки цьому вдалося ухвалити кошторис для уряду на 45 днів та уникнути шатдауну. Це був такий собі компроміс із республіканцями-трампістами, які відмовлялися підтримувати бюджет, якщо в ньому буде допомога українцям. Водночас колишній спікер заперечив, що укладав із демократами будь-які сторонні угоди про фінансову підтримку Києва. Робити правильні речі не завжди легко, але це необхідно. Я не шкодую про те, що віддав перевагу уряду, а не претензіям. Це моя відповідальність, це моя робота. Я не шкодую про переговори. Наш уряд створений для того, щоб знаходити компроміси. Я не шкодую про свої зусилля, спрямовані на створення коаліції та пошук рішень. Я був вихований для того, аби вирішувати проблеми, а не створювати їх. Тож, можливо, сьогодні я втратив один голос, але, виходячи з цієї зали, відчуваю, що мені пощастило служити американському народові. Обов'язки Кевіна Маккарті тимчасово виконуватиме республіканець із Північної Кароліни Патрік Макгендрі. Нового спікера візьмуться обирати не раніше вівторка, бо Палата представників пішла на тижневу перерву. Серед імовірних кандидатів – лідер республіканської більшості Стів Скаліс, соратник Трампа Джим Джордан та навіть сам Дональд Трамп. Хоча для його кандидатури навряд чи вистачить голосів. Сам Маккарті заявив, що не балотуватиметься на посаду знову. Обрати нового спікера буде складно, зазначають американські ЗМІ. Адже самого Маккартні на пост призначили лише з 15-ї спроби в січні. Більшість республіканців розгнівані на своїх колег по партії. Справа не у спікері Маккарті. Метт Гейтс зірвав роботу всього Конгресу і позбавив нас важелів впливу на наступні 42 дні, коли ми повинні бути тут, щоб працювати над законопроєктами про видатки. Республіканці мають навчитися тримати
триматися разом. Ми повинні боротися з демократами в Сенаті, а не один з одним, якщо хочемо чогось досягти, включно із захистом нашого кордону. Я думаю, те, що ми бачимо сьогодні, є частиною державного перевороту Дональда Трампа, який постійно триває. І цілком очевидно, що він приховано керує тим, що зараз відбувається. Я думаю, що, ймовірно, наступним кроком буде шатдаун, до якого вони, вочевидь, прагнуть. Вони хотіли прибрати Маккарті з посади, частково тому, що він стояв на заваді цьому. Та це лише частина, і це політика хаосу. Це була лише прелюдія до того, що, на мою думку, є їхньою кінцевою ідеєю, яка полягає в тому, аби паралізувати уряд і звинуватити в цьому Байдена. Ймовірно, спробують звалити все на Байдена. Посада спікера Палати представників США – третя за важливістю в країні після президента і віцепрезидента. Саме спікер багато в чому визначає вектор зовнішньої політики Сполучених Штатів і має вагомий голос у розгляді тих чи інших законопроєктів. Після відставки Кевіна Маккарті на паузі опинилися 12 документів про фінансування уряду США. Тому його робота може бути паралізована. Під загрозою і розгляд додаткової допомоги Україні. Проте амбасадорка України у Штатах Оксана Маркарова запевнила, робота над новим пакетом допомоги Києву триває і в Конгресі, і в Сенаті. Над цим активно працюють вітчизняні дипломати. До обрання нового спікера палата не може голосувати закони. Однак вся інша робота, в тому числі в комітетах, продовжується. Багато імен вже активно обговорюють. Від традиційно в таких випадках лідера більшості Скаліза, який є наступним у партійній ієрархії після спікера, до багатьох інших імен. Однак поки кандидат чи кандидати не будуть публічно висунуті, обговорювати це зарано. Можу тільки сказати, що з переважною більшістю імен, які звучать, та їх командами, у нас побудовано гарний конструктор. Активний діалог. У Білому домі вже запевнили, відставка Кевіна Маккарті не вплине на підтримку України. Попри баталії в Конгресі, переважна більшість республіканців підтримують подальшу допомогу Києву, зазначив радник президента США з нацбезпеки Джон Кірбі. Твердить, навіть якщо конгресмени не домовляться про додаткові кошти найближчим часом, Пентагон має у засіку ще кілька мільярдів доларів для України. І вже склав пакети військової допомоги на кілька тижнів уперед. Христина Катерина, П'ятий канал. Принцеса Вельська Кейт зустрілася з українськими біженцями у місті Бракнел, це Англія. І високість відвідала громадський центр «Всі разом», який допомагає втікачам від війни в Україні. Більшість людей, що приходять сюди за допомогою, це жінки із дітьми. Кейт поспілкувалася з біженцями, а активістам допомогла складати пакунки допомоги. Також принцеса поспілкувалася з дітками, взяла участь у кількох творчих заняттях, зробила стрічки у кольорах українського прапора, також малювала разом із дітьми дерево, де замість гілок були відбитки долонь. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна», тому не перемикайтесь і будьте з п'ятим цього ранку.